Підсумки четверга. Я Тетяна Висоцька. Сьогодні у вікнах. В Україні масово псуються невикористані вакцини. У Львові померла вагітна. Вона була невакцинована. І хворих при надії десятки. Невловимий стрілець по машинах. Як усім мелітопольським мікрорайонам шукають невідомого снайпера з вікна. Коли є кому прихистити, як у притулках від домашнього насилля, переховують жінок і дарують надію на іншу якість життя. В Україні одна з найвищих цифр захворюваності на ковід. За минулу добу майже 25 тисяч нових інфікованих, 652 людини померли. У цій статистиці і 23-річна вагітна жінка. Її не стало у Львівській лікарні швидкої допомоги. Медики кажуть, крім зайвої ваги, у пацієнтки не було супутніх хвороб. Вірус знищив її легені за лічені дні. Як лікарі готуються до щеплення вагітних? Ірина Заславець. Їй 34 роки. Навколо неї – крапельниці та монітори. На обличчі, якого просить не показувати, киснева маска. Під серцем – дитина. Я захворіла на ковід. Я вагітність, у мене 18 тижнів. І дуже серйозно захворіла. Серйозно? Це аж до реанімації. Вона тут уже тиждень. Ні, я не вакцинована, я боялася. Тому що вагітна. І таких невакцинованих вагітних тут, у ковід-зоні лікарні швидкої допомоги Львова, нині троє. Четверта вчора померла. 23-річна жінка з першою вагітністю на 14-му тижні померла. Попри те, що ми тиждень цілодобово не відходили від неї і всіма можливими методами боролися, щоб врятувати життя двох людей. Нам це не вдалося. Наталя Матулінець – анестезіологиня із 25-річним стажем. Лікарка, яка каже, бачила в житті багато, досі не може оговтатися. Бо вчора вона втратила одразу двох пацієнтів. Коли помирає вагітна, спершу вмирає дитина. Дитина задихається, так, а потім задихається жінка. Вчора росте. І де ти дивишся навіть на ту матку, в якій росло, розвивалося немовля, яке мало народитися і прийти в цей світ здоровим. Це найстрашніше, що в нашій практиці є. У покійної не було супутніх хвороб, але вона мала надмірну вагу – майже 150 кілограмів. Не була вакцинована та до останнього відмовлялася від шпиталізації. Вона знаходилася дуже тривалий час вдома. З високою температурою, вживаючи парацетамол, і просто зі слів родичів, боячись звертатися в лікарню, щоб там не заразитися коронавірусом. У лікарню швидкої вагітних із ковідом з усього міста везуть на терміні до 22 тижнів. За час пандемії тут не врятували двох. А от жінки після 22-го тижня вагітності потрапляють сюди, у легеневий центр. Два тижні тому тут померла породілля. Теж не вакцинована і з надмірною вагою. Дитинку завдяки кесаревому розтину вдалося врятувати. Нині в реанімації ще чотири жінки. Одна важка. 17 вагітних у нас є. Всі кисневозалежні, всі мають пневмонії. Тому ми їх лікуємо. Ті, які мають ускладнення коронавірусу. Більшість з них, в тому числі вагітних, мають ту чи іншу супутню патологію, в тому числі і збиткову вагу. Загалом за весь час тут побувало 93 вагітних. Вакцинованою була лише одна. Обов'язкова вакцинація. Я є прихильником вакцинації, і не тільки від ковіду, а будь-яких. Це є досягнення цивілізованого світу, ми це чудово розуміємо, повинні це розуміти. Перший пологовий будинок міста Львова. Щороку тут народжують понад 3 тисячі жінок. І саме тут завтра відкриють перший в місті пункт щеплень саме для вагітних та породіль. З 12-ї години переносити. Попередній запис на щеплення у пологовому вже розпочатий. І перший день майже зайнятий. У нас є 12 жінок вже записано, навіть більше. Зранку було 12, вже 16. Тут у нас буде розміщений пункт вакцинації. Треба щось починати, тому що проблема з летальністю серед вагітних зараз надзвичайно гостро стоїть. Вакцина Pfizer ВОЗ саме її рекомендує для вагітних. Термін вагітності не має значення. Із переваг пункту саме в пологовому поряд усі необхідні фахівці та діагностика. Ми тут забезпечимо і супровід акушер-гінеколога для вагітних жінок, і супровід анестезіолога, терапевта. Тут можна зробити ультразвук, тут можна зробити на цій же ж території кардіотокограму плода, оцінити стан жінки. Якщо необхідно, вона може побути на спостережні в денному стаціонарі. Це, сподівається керівниця Людмила Шикета, зменшить страхи жінок. Нині більшість із тих, кого вони спостерігають, не щеплені. Оксана, можна сказати, виняток, чекає на донечку.
7 січня, то якщо то Катя буде, а може 4-го, то Марія. Жінка щепилася у 3-му триместрі. Каже, зважувала для себе всі ризики і точно зрозуміла, ризикувати донькою не готова. Ще захищеності є, і я ніби вже як себе трошки вільніше почуваю. Чудово, серце моє ясне. Це приклад свідомої вагітної жінки, яка відноситься з великою відповідальністю до своєї майбутньої дитини. Нам спокійніше. Якось тут вже вона починає відходити. Я буду з тим казати, що вакцинувалася. Вагітна жінка, з якою ми спілкувалися на початку, після тижня в реанімації почувається ліпше. Вона вже не потребує ШВЛ. Лікарі кажуть, динаміка хороша, але наразі нічого прогнозувати не беруться. Дай Боже, ми надіємося, тому що така попередня позитивна динаміка є, але цей ковід дуже небезпечний, тому рано робити прогнози. Ірина Заславець, Оксана Ротко та Тарас Олонець, програма «Вікна СТБ». На смітник пішло 500 000 прострочених доз вакцини AstraZeneca, а за 2 тижні Україні ще у 800 тисяч доз пливе термін придатності. Зіпсовані препарати держава утилізує. І це на тлі того, що Україна третя в світі за смертністю від ковіду і понад 90% хворих у лікарнях не вакциновані. Про утилізацію Ема Антонюк. Це було початок весни, весна цього року, і моя родина надзвичайно чекала на цю вакцинацію. З Інною ми познайомились у травні. Вона прийшла до Верховної Ради вимагати, щоб вакцини були доступні для українців із хронічними хворобами. У руках – фото свекра у жалобній рамці. У нього був цукровий діабет. Він дуже сильно боявся ковіду, дуже чекав на вакцину, хотів зробити в перших рядах і дзвонив своїй сімейній лікарці, просив. Вона сказала, ні, чекайте, поки що не ваша черга, вам потрібно почекати. Але своєї дози вакцини він так і не дочекався. Буквально після цієї розмови ми дізналися, що в нього позитивний тест на ковід. Мого свекра не стало за 2 тижні, він просто згорів. Сьогодні така довгожданна вакцина доступна для всіх, але замість рятувати життя, йде на утилізацію. Це база, де зберігаються вакцини зі всього Києва, а це партія AstraZeneca, у якій більше ніж 1500 доз вакцини, і її термін придатності сплив ще 31 жовтня. Всього такої простроченої вакцини 500 000 флаконів. Вони будуть централізовано її збирати по всій Україні, тому що це не тільки у нас вона прострочена є, і централізовано будуть утилізувати. За 2 тижні ще 800 тисяч доз стануть непридатними для використання. Усі від AstraZeneca. Медики пояснюють, українці самі вибирають, якою вакциною щепитися, тож менш популярні препарати залишаються на складі, навіть якщо є загроза, що термін придатності спливе. Ефективніше використання вакцин обіцяють після ухвалення рішення про третю дозу. У нас саме зараз в Міністерстві охорони здоров'я України розглядається питання бустерної дози. От вона розглядається у різних технічних групах, і про прийняті рішення міністерство поінформує трошки пізніше. І ще півроку тому Інна і уявити не могла, що препарат, від якого залежить життя мільйонів українців та її свекра, може просто піти на утилізацію через відсутність охочих щепитися. Мені дуже складно передати зараз, що я відчуваю з приводу такої масової в Україні антивакцинаторської позиції. Я не можу зрозуміти людей, які ходять на ці марші із плакатами «Права людини». Це твоє право на померти. Україна у трійці країн із найвищою смертністю від ковіду. Майже всі госпіталізовані, не вакциновані. Ема Антонюк, Дмитро Климчук та Артур Турович. Програма «Вікна. СТБ». Разюча аварія в Харкові. Позашляховик збив 2 дітей просто на пішохідному переході. Ось як це було. Білий ленд-крузер, не спиняючись на червоний, вилітає на зебру та збиває 2 13-річних підлітків. Одного машина протягує ще кілька метрів і аж тоді зупиняється. Поліцейські припускають, що водій був під дією наркотиків. Це має встановити тест. Чоловіка затримали. Як повідомив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, водія раніше притягували до кримінальної відповідальності за статтею про виробництво та зберігання наркотичних засобів. Утім, справа до суду так і не дійшла. А цьогоріч у травні за крадіжку його засудили до 3 років тюрми з випробувальним терміном на рік. Діти, яких він збив, на щастя, живі. Зараз вони в лікарні.
Стрілянина у житловому кварталі у Мелітополі. Таємничий снайпер, вочевидь, із пневматичною рушницею поціляє, коли йому заманеться з вікон квартири по машинах. А днями він ледь не влучив у голову дитини, що перебувала на задньому сидінні легковика. Це триває вже не один рік. Люди не раз скаржились у поліцію, та стрільця досі не знайшли, хоча у сусідів є підозрюваний. По мені стріляють днем в основному. Ця жінка не знімає маски та просить не називати її імені, бо побоїться помсти тутешнього стрільця, що кілька років тримає у страху весь двір. Ну, він по криші стріляв, потім почав стріляти по стеклам. От сколи. Каже, по тому, як поскаржилася на стрільця поліцейським, а ті, вкотре заходилися його шукати, уночі хтось облив її стареньку таврію хімікатами. Буквально через кілька днів у мене з'явилися ось ці пятна на зламаний дворник. І ще одна тутешня мешканка так само ховає обличчя. Таємничий снайпер, вочевидь, із пневматичної рушниці днями поцілив авто її чоловіка. Скло розлетілося на друзки. Вистріл був. Він вибіжав, нікого не знайшов. Я переживаю, мої діти на самокатах, на велосипедах. Вдруг йому щось там прийде в голову. Люди розповідають, напередодні стрілець шмальнув у скло легковика, де на задньому сидінні була маленька дитина. Лише дивом куля не поцілила їй у голову. Ось той самий проїзд між п'ятиповерхівками, де регулярно лунають постріли. Виходжу з магазину з ящиком пустим і в руку вбив удар у мене. Водій вантажівки, на задніх дверях якої сліди від куль, пан Микола доправляє крам у тутешній гастроном. Окрім синця на руці, зазнав збитків іще й через розбите скло за 1500 гривень. А тяжал був звук такий громкий по машині, виходить. І я так само приїхав на базу, і у мене заднє стекло розсипане, видно було отверстие від кулі. Усі в один голос твердять, стрілець, що за 3 роки понівечив десятки авт, мешкає на 2-му чи 3-му поверсі цього будинку. З тої сторони, з бокової сторони дома. Я думаю, це того дома. Цього чоловіка звати Артур, і він, за його ж словами, мешкає саме на 2-му поверсі. А його вікна та балкон – з того боку будинку, звідки постійно обстрілюють авто. Та йому до припущень постраждалих байдуже. Ну, говорять, що... Утім, Артур зізнається, після чергового обстрілу поліцейські до нього вже навідувалися. Ви не догадуєтесь, хто це може бути? Та куди знаю, ко мені приїжджали міліція вчора, позавчора, ко мені ходили тут по всім митям. Ну що? У вас вікна теж туди виходять? Да. Це не ви? Може бути я. Зрештою, Артур їде геть, а його сусіди із під'їзду певнять, то мабуть він. Тюшка. Льоша, не треба мене сюди. У поліції кажуть, за декілька років до них надійшло 6 заяв постраждалих від стрілецьких розваг. Утім, встановити особу снайпера та, власне, тип його зброї правоохоронцям досі не вдається. От якби поблизу були камери спостереження. На жаль, на теперішній час особу правопорушника встановити не вдалося, проводяться заходи. Пошук вказаної особи ускладнює те, що в районі цього міста Мелітополя, в цьому районі відсутні камери відеоспостереження. Утім, за фактом злочинів кримінальне провадження поліція все ж відкрила. Стаття – умисне знищення або пошкодження майна. Покарання, якщо винного колись знайдуть, до 3 років за ґратами. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Перша смерть у таборі мігрантів. Польські ЗМІ повідомляють, 14-річний підліток помер від переохолодження. Його у лікарню відвезли білоруські прикордонники, але медики врятувати не змогли. У Білорусі цю інформацію спростовують. Напередодні вночі велика група нелегалів кидала гілки та каміння в бік польських вартових і знову намагалися прорвати кордон. Силовикам вдалося їх зупинити. 2000-й натовп на межі поляки не вважають біженцями, адже для цього ті мають напряму прибувати з небезпечних регіонів. А вони цілком легально потрапляють до Білорусі як туристи, переважно літаками. Тим часом люди до кордону сунуть і далі, вирубують дерева та облаштовують табори. І все це із дозволу та під наглядом білоруських прикордонників. Поляки зняли відео, на якому видно білоруських силовиків із гвинтівками та гранатометами. А ще показали кадри, як нелегалів підганяють ближче до кордону з Польщею. Уже наступного тижня Брюссель обіцяє розширити пакет санкцій проти Білорусі. А канцлерка Німеччини Меркель вирішила вплинути на Лукашенка через російського президента Путіна і вже двічі телефонувала йому.
Канцлерка наголосила, що ситуація на кордоні створена білоруським режимом, який використовує людей заради гібридної атаки на ЄС. Я розмовляла телефоном із російським президентом Володимиром Путіним і попросила його вплинути на президента Лукашенка, тому що людей у цій ситуації використовують. Вони жертви жорстокої політики, і з цим треба щось робити. Стримати наступ нелегалів із Білорусі – це поки єдиний сценарій, який розглядають українські прикордонники. Їхній очільник Сергій Денеко разом із міністром МВС побували на межі з Білоруссю та Польщею і оцінили потенційну загрозу. Адже Волинь має 200 кілометрів спільних рубежів із Білоруссю. І хоча на нині не вбачають прямої загрози для України, силовики беруться до посилених спільних навчань. З Республікою Польща орієнтовна відстань до державного кордону 1 кілометр. В тому напрямку на північ проходить державний кордон з Республікою Білорусь. Це пункт перетину Грабове, де сходяться межі трьох держав. І за якихось 300 кілометрів звідси нелегали прориваються в Польщу. Тому на наших кордонах уже активно посилюють охорону та захист. Можна було так проаналізувати, які події відбуваються зараз на кордоні з Республікою Польща і Білорусі, да, там йдуть просто масові порушення державного кордону без застосування зброї, просто відтісненням цих громадян на територію тої країни, з якої вони йдуть. Можливий прорив мігрантами українських рубежів нині відпрацьовують прикордонники та нацгвардійці. Розгорнули польовий табір і проводять вишкіл, моделюючи різні сценарії розвитку подій, але без застосування зброї. Наш підрозділ це постійно готується до всього, до всіх загроз, які є, оборони, державного кордону і захист. Вони можуть бути і агресивні, і бути мирними. Це вже буде, ми оцінюємо цю обстановку від того, коли ми вже будемо там стояти. Але ми готові обороняти і захищати державний кордон будь-якою ціною. Україна має понад 1000 кілометрів кордону з Білоруссю. Лише на Волині більше 200 кілометрів. Місця потенційної загрози наступу на кордоні сьогодні обстежували голова Держприкордонслужби та міністр внутрішніх справ. За оцінкою розвідувальних органів, на території Республіки Білорусь знаходяться від 5000 мігрантів, які сьогодні спрямовуються в сторону Польщі. Ми розглядаємо один із сценаріїв, що мігранти можуть в певний час бути спрямовані на сторону в бік кордону державного кордону України-Білорусь. Визначені, чітко ідентифіковані місця, де може відбуватися певне напруження. Уже найближчим часом до прикордонної охорони додатково залучать понад 8 тисяч прикордонників, поліцейських і нацгвардійців. І хоча, певний головний прикордонник, наразі міграційної загрози немає, кордон уже на замку. Ми готові до захисту та оборони нашого державного кордону. Ситуація, яка розвивається на даний момент, ми не бачимо того, що в нас завтра розвилася така міграційна криза, яку ми спостерігаємо на кордоні між Польщею та Литвою та Республікою Білорусь. За найближчі два тижні по всій країні відбудуться командно-штабні навчання силовиків, щоб злагоджено та оперативно стати на захист наших кордонів у разі реальної загрози. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ. На Київщині грабіжник невдаха обікрав посеред ночі квітковий магазин і потрапив одразу до рук поліцейських. 28-річний чоловік спершу забіг до крамниці, де була лише продавчиня. Забрав у неї нічну виручку – 30 гривень. Цього явно йому було замало, тож виламав вікно і проліз у сусідній квітковий кіоск. Там із рук продавчині вирвав телефон, забрав готівку – 750 гривень і втік, але недалеко. У приміщеннях була сигналізація. Приїхала поліція та затримала молодика. А чому ти це зробив? Ну, типу, так вийшло. Каюсь. За грабіж чоловік тепер може потрапити за грати на 8 років. Потерпілим від домашнього насилля жінкам є куди йти. Нині в Україні понад 30 шелтерів – це притулки, де надають прихисток від тиранів. Шелтери
анонімні. Їхні адреси знають лише соцпрацівники та волонтери. І нині їх потребує все більше українок. І з початком пандемії поліція частіше фіксує випадки домашнього насилля. Та лише 10% жертв звертаються до правоохоронців. Адже часто жінки і не знають, куди податися. Майя Підгородецька побувала у таємному місці. Щоб отримати змогу познімати це місце, ми підписали документ про нерозголошення. Це шелтер – притулок для жінок, які постраждали від домашнього насилля. Вони покусані. Покусані життям, покусані ситуацією, покусані чоловіками чи іншими кривдниками. І показувати їхнє місце перебування чи обличчя небезпечно, бо ці жінки ховаються від кривдників. Я тут живу між людей, я відчуваю себе людиною, немає того гноблення, немає обзивання, ніхто не піднімає руки. Надії 40, і вона роками терпіла чоловікові знущання. Червоною лінією через все моє життя проходить, мабуть, як основна проблема – відсутність свого житла. Коли йде залежність від чоловіка, коли на руках діти. Це просто пастка, з якої не кожній жінці вдасться вирватись. Що робить кривдник? Він замикає все на собі, він обрізає соціальні зв'язки, він психологічно давить, він розказує, ти нікому не потрібна. Те, що я дурна, тупорила я дура. Кожен день людині говорити, що ти дурна, це залякує. Ти дійсно починаєш думати, що ти така. Надія схаменулася, коли чоловік побив її одразу після повернення з лікарні. Мені зробили операції, були проблеми. Тоді з грошами ми дуже потратилися, і житло було сйомне. І я сиділа в кухні під батареєю, плакала, і просто він так взяв рукою. У мене ноги були отак, і просто вдарив. Жінка втратила всі передні зуби, і замість терпіти далі, обрала втечу. Тікала похапцем, родичі та друзі допомогти відмовились. Я просто була на вулиці з дитиною. Без грошей, без нічого, ну, з мінімальними речами, без їжі. Жінка звернулася до волонтерів і соцслужб. Ті привезли її з 12-річним сином у шелтер. Ти знаєш, що ти не одна, що є підтримка. Це дуже важливо. Я не знаю, що я робила б, якби я не потрапила сюди. Такі шелтери нині є по всій країні. Як державні, так і волонтерські притулки, котрі фінансує громадськість і церква. Нині їх понад 30. І сюди може потрапити будь-яка жінка, котрій нікуди тікати від домашнього насилля. Вона отримує тут послуги юридичні, правозахисні, соціальні послуги. Від тесту на коронавірус вона заключить договір з сімейним лікарем, її обстежать. Дитина буде продовжувати навчатися, у нас є договор зі школою місцевою. Вона може відновити документи, знайти роботу, і, ну, зняти своє житло і почати просто нове життя. Тут із жінками працюють психологи, бо потрапляють сюди не лише з фізичними травмами. Закриті та налякані вони вчаться долати обставини, у яких опинилися. Вони виходять такі розквітлі, так? Вони розправляють плечики. Загалом шелтер – це звичайний дім. Великий, затишний, із м'якими меблями, кухнею та іграшками для дітей. Соціальні працівники нам допомагають у всіх питаннях. У всіх питаннях. Ми і самі з дівчатами одне одному допомагаємо, підтримуємо. І морально, і словом, і якось десь чимось поділитися, десь щось так. Якось буває, поплачемося разом, буває, посміємося. Надія тут 5 місяців. Вона активно шукає роботу й оселю. І попри пережите насилля, вірить, що зустріне чоловіка, із яким її більше ніхто та ніколи не скривдить. Він повинен бути справжній, без якогось притворства, без агресії. Це повинна бути турбота, навіть спитати, там, ти поїла. Майя Підгородецька, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ. Вікна повертаються. Постріляв працівників обленерго, які приїхали знеструмити будинок. Житель села Рокитна на Харківщині так відвоював право на електрику. Ця спроба відключити будинок боржника вже не перша. Співробітники обленерго під'їхали до будинку чоловіка, який самовільно під'єднався до електромережі. Не встигли вийти з машини, як почалася стрілянина. Я вийшов з автомобіля, якби пытаться что-то объяснить, не объяснить. И в это время, то есть человек вытащил пистолет, начал стрелять. Он начал сначала браниться, затем стрелять.
Я з машини не виходив, він через відкриту двір наставив на мене пістолет, тільки що успів прикритися рукою. Куля влучила в руку. У поліції повідомили, це була пневматична зброя. За напад чоловікові загрожує від штрафу до 5 років тюрми. У Харківобленерго кажуть, боржник може отримати і штраф за крадіжку електроенергії, бо щомісяця подавав звіти про використання всього 40 кВт, та й за ті не платив, а за приблизними підрахунками енергетиків споживав разів у 4 більше. І такі випадки не поодинокі. Неплатники прикриваються тим, що всі надра належать народу України і мають бути безкоштовними. Останнім часом дійсно є декілька громадських організацій, які провокують споживачів до невиконання, скажімо так, правил і законів України, мотивуючи це тим, що всі люди мають право на владу, вони є носієм влади. Від'єднати боржника від електромережі так і не вдалося. Пробуватимуть знову і не виключають, що наступного разу приїдуть із поліцією. Нове керівництво «Укртрансбезпеки» обіцяє нову безпеку і почало з перевірок. Виявилося, що тотальна кількість перевізників працюють не лише з порушеннями, а й нелегально. А отже, в разі чого пасажири маршруток не застраховані? Чому такий безлад і як із цим боротися, розпитав Борис Бондарчук, який повернувся із рейду. Київ. Виїзди з міста. Правоохоронці зупиняють мікроавтобус без жодних розпізнавальних знаків. Виявляється, ним везуть пасажирів на Чернігівщину. Та чи легально? Правоохоронці виявляють, що поїздка незаконна. Це сюди ви приїхали, а тепер такий самий повинен бути в ту сторону. Так а де його брати? Мені дали документи, я вважаю, що це законно. Поки фахівці Укртрансбезпеки фіксують цього порушника, правоохоронці зупиняють наступний автобус. На ньому за документами здійснюють нерегулярні перевезення. У водія має бути список пасажирів, але його нема. Згубив. Ну я ж людина теж. Згубив. І наступний автобус теж перевозить людей з порушеннями. Схеми руху немає, страховка, як на звичайному авто. А це значить, що пасажири не убезпечені. На випадок дорожньо-транспортної пригоди вони не зможуть отримати ніякої компенсації, тому що немає страховки для них. Пасажири, почувши про порушення, тільки зітхають. Як ми можемо знати, що в нього є, чого немає? Їдемо далі, їхати треба. Кожен наступний мікроавтобус, який зупиняють, везе людей із порушеннями. Правоохоронці кажуть, таке фіксують щодня. Дуже багато технічних неполадків транспортних засобів, також без ліцензії або без дозвільних документів. Сьогоднішню перевірку правоохоронців попросили організувати представники легальних автостанцій Києва, за територією яких часто працюють нелегальні перевізники. Фактично це не конкурентні умови, і нелегальні перевізники не дають розвиватися легальному бізнесу. Власне, чому ми їздимо на рухляді? Правоохоронці почали ловити і водіїв, які набирають пасажирів через додатки. Одного такого планують піймати зараз. Денис забронював поїздку через Блаблакар до Чернігова. По нього приїхав мікроавтобус. Тільки на водій рушив із пасажирами, його зупиняє поліція. Що у вас в страховому полісі відсутня відмітка, що ви не даєте послуги з перевезення пасажирів? Я не даю. Водій каже, ні з кого грошей не брав, а його пасажир запевняє правоохоронців, що в салоні усі знайомі та їдуть у справах. Знайомий. А як його звати? Руслан. Вас Руслан звати? Ну, Василь, мене звуть Валентин, але він, ну, я не брав кошти. Певнить, і брати не буде. А вони знають про те, що вона буде безкоштовна? Звісно. Була вказана ціна за проїзд 100 гривень. Що безкоштовна поїздка, ніхто нічого не казав. Першого разу Валентин отримав попередження. Наступного разу йому може загрожувати штраф 17 тисяч гривень. Новопризначений очільник Укртрансбезпеки обіцяє посилити боротьбу з нелегальними перевізниками, щоб пасажири їздили в безпеці. Для цього набирають 200 нових співробітників. Пройде конкурс, ми відберемо найкращих людей в оновлену структуру. У нас буде, в принципі, людського ресурсу більше, і ми точно зможемо робити цих рейдів більше, і вони будуть більш ефективні. Борис Бондарчук, Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ. Підробив сертифікат про вакцинацію – іди на рік у тюрму або заплати штраф чи відпрацьовуй. За це сьогодні проголосував Сейм Латвії. Нині Європа – єдиний світовий осередок, де зростає
кількість і хворих, і померлих від ковіду. Це дані ВООЗ. У Німеччині під загрозою знамениті різдвяні ярмарки. У росіян усе популярніший вакцинальний туризм. А в румунській лікарні в пожежі загинуло двоє ковідних хворих, каже Ярослава Марущенко. Два пацієнти загинули під час пожежі у коронавірусному шпиталі в румунському місті Плоєшті. Медсестра зазнала опіків. Іще 16 хворих встигли евакуювати. Полум'я спалахнуло рано вранці. Вогнеборцям досить швидко вдалося загасити пожежу. Що спричинило трагедію, визначить слідство. Попередньо з'ясували, кілька місяців тому лікарня не пройшла пожежної перевірки і отримала штраф. Проте проблеми не усунула. У Росії 3 дні поспіль від коронавірусу помирає понад 1200 людей. Минулої доби більше як 40 700 нових випадків. Росіян закликають імунізуватися. У себе на батьківщині вони можуть отримати лише вакцину вітчизняного виробника. Та супутник не затвердили ні у ВООЗ, ні в Європейському агентстві з питань ліків. Тож росіяни шукають альтернативу. Популярним став медичний туризм. Масово їдуть, зокрема, в Хорватію, у Загребі, в найбільшому центрі імунізації. Для іноземців окрема черга. Я прилетів сюди, щоб вакцинуватися Джонсон і Джонсон, бо її визнали в Європі, а мені це потрібно, щоб вільно подорожувати. У Росії міжнародних вакцин нема. Як на мене, Хорватія дуже комфортна для іноземних гостей країна. Як пишуть місцеві ЗМІ, для так званого вакцинного туризму навіть збільшили число авіарейсів із Росії до Хорватії. Щодня ними прибувають десятки охочих щепитися. Для вакцинування росіяни їздять також до сусідньої Сербії. За останній тиждень у Європі смертність від коронавірусу зросла на 10%, порахувало у Всесвітній організації охорони здоров'я. У Франції оголосили 5-ту хвилю коронавірусу. Кажуть, ситуацію рятують високі темпи імунізації та пропонують почати вакцинацію дітей віком до 12 років. У Німеччині рекордні понад 50 тисяч нових інфікованих. Високі цифри там фіксують кілька останніх днів під загрозою зриву різдвяні ярмарки. Вони мають запрацювати вже за тиждень. Людей пускатимуть лише з документами про вакцинацію, у масках та за суворого дистанціювання. Але деякі федеральні землі вже почали скасовувати ці масові заходи. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ». Його лава уже сягнула океану. Вулкан на Канарах, що вивергається майже 2 місяці, ніяк не вгамується. Шрі-ланкійці по пояс у воді через зливи. На Сицилії дощі утворили гігантську вирву, а от у Китаї найбільший за понад 100 років снігопад. І це на тлі перебоїв із електрикою. Ось такими каскадами лава з вулкана Кумбре-В'єха на Канарських островах удруге досягла океану. Явище красиве, але небезпечне, оскільки розжарена маса температурою приблизно 1000 градусів, поєднуючись із прохолодною океанічною водою, утворює отруйні гази. Це відео Інституту вулканології Канарських островів. Науковці спостерігають, як застигаюча лава формує нову берегову лінію. Попередній потік утворив цілий півострів. Кумбре-В'єха вивергається уже 7 тижнів. Через це на острові фіксують по кілька десятків невеликих землетрусів силою до 5 балів. Із селищ довкола вулкана евакуювали понад 7 тисяч людей. Коли ж кратер затухне, науковці поки що гадки не мають. А це наслідки потужних злив на Шрі-Ланці. Дощить уже понад тиждень. Люди пробираються вулицями по пояс у воді. Подекуди будинки залило по самі дахи, так що не видно і вікон. Автівки теж ледве рухаються затопленими дорогами. Щонайменше 20 людей через негоду загинули. Одна людина зникла безвісти. Постраждали загалом 126 регіонів, крім загиблих 5 людей травмовані. Ми облаштували 23 тимчасові притулки, де постраждалим надають допомогу. Там зараз перебувають майже 400 сімей. Потужні дощі й на італійському острові Сицилія. В комуні Шака через негоду утворилася карстова воронка. У прірву провалилися кілька машин, обвал загрожував цілому житловому кварталу. Усе обійшлося, жертв немає. А от рятувальникам на острові довелось добре попрацювати. Про порятунок їх попросили близько 100 разів. А північний схід Китаю замітає снігом. У цьому місці його випало 50 сантиметрів. Стільки тут не бачили із 1905 року. Із вулиць сніг прибирають екскаваторами та вивозять вантажівками. На дорогах через Курделицю ускладнений рух і подекуди стались аварії.
Мене занесло на дорозі, я геть втратив контроль над автівкою. На щастя, залишився неушкоджений. Подумав, що треба якнайшвидше звільнити проїжджу частину, аж тут прибула поліція та допомогла мені витягти машину. Через холодний фронт із Сибіру, що прийшов на північ Китаю цієї неділі, снігопади тривають у кількох провінціях. Щонайменше одна людина загинула. Влада і містяни переймаються також обігрівом понад 5 тисяч домівок, адже напередодні в регіоні були перебої з електрикою і постачанням вугілля. Ярослав Марущенко, Юлія Дрозд, програма «Вікна», СТБ. На цьому все. До зустрічі. Ходіть здорові!